З вами Смугастий Джміль і ми починаємо. Питання до тих, хто працює у весільному бізнесі. Ви коли-небудь думали про молодят? Ці точно розлучаться. Чому? Це було утретє, коли наречена попросила організувати її весілля. Всі три її наречени були схожі один на одного, як дві краплі води. Коли наречений та наречена сперечалися про те, чому мати нареченого може забрати усі гроші, подаровані на весілля. Так, то був тривожний сигнал. Не впевнений, що зовсім на тему, але точно впевнений, що ця пара розлучилася. Я допомагав у ресторані моїх батьків, де відбувалася величезна весільна вечірка. Я подавав напої, і раптом за моєю спиною пролунали гучні крики. Виявилося, що наречена дізналася, що наречений переспав з її сестрою прямо перед весільною церемонією. І, мабуть, кілька разів до цього. У гніві вона кілька разів ударила його в груди столовою вилкою. Нам довелося викликати швидку допомогу та поліцію. Це було справжнє пекло. Я пропрацював у ресторанному бізнесі більше 20 років, тому бував на багатьох весіллях та прийомах. Якось на весіллі наречена вимовила тост. Вона сказала, що насправді думала, що на перше побачення вона запросила брата-близнюка нареченого. Це могла бути дуже мила історія, але вона продовжила говорити, що брат нареченого їй підходить більше і таке інше. У результаті вона закінчила тост словами: «Загалом, з тебе такого, який ти є, вийде чудовий перший чоловік». У цей час я проходив повз оператора, який вів зйомку. На записі можна почути, як я говорю: «Ти це зняв? Скажи мені, що ти це зняв?» Одна з моїх близьких подруг попросила всіх дарувати на весілля лише готівку та подарункові сертифікати. Інші подарунки їй були не потрібні, бо вони вже мали повністю облаштований будинок. На весіллі її батько вимовляв промову і запропонував усі подаровані гроші пожертвувати буддійському храму, куди ходила їхня родина. Моя подруга була вражена, а її чоловік дуже розлютився. Але що зроблено, те зроблено. На тому весіллі було, напевно, 200 злишком людей, і храм отримав величезну пожертву. Фотографую нареченого і бачу, як спалахують його очі при появі гостя. Обертаюся і бачу симпатичну жінку в короткій сукні. Він усміхається, підходить до жінки, піднімає її та хитає на руках. Це була найкраща посмішка нареченого, яку я зняв за весь день. Шлюб не тривав із 6 місяців, як я чув. Я не працюю в весільній індустрії, але я допомагав другу у проведенні кількох весіль. На першому весіллі наречений і наречена практично не розмовляли весь вечір. Здавалося, що вони не мали нічого спільного. А пізніше наречений просто звалив із середини церемонії та поїхав додому, бо, цитую, «він втомився». Тож він просто звалив, залишивши свою наречену, якій довелося одній фотографуватися з гостями. Того вечора він так і не повернувся. Забавно, але приблизно через рік я дізнався, що вони подали на розлучення. Інший випадок стався минулого літа. Просто перед весільною промовою наречений пішов гуляти зі своїми друзями на півгодини, залишивши наречену сидіти одній і виправдовуватись за нього. Потім, відразу після того, як наречений та наречена розрізали торт, він знову пішов гуляти з друзями та кинув свою дружину. Тож вона залишилася сама, змушена розважати всіх гостей. Він не спілкувався з гостями з її боку. Залишок вечора він провів зі своїми друзями. Його дружині практично довелося йти і благати його повернутися і зробити більше весільних фотографій. Якоїсь миті вечора він поїхав кататися зі своїми друзями приблизно на годину. І його дружина гадки не мала, куди. Я працював у готелі, де проходило весілля. За 2 дні до церемонії один із співробітників застукав батька нареченої та нареченого за самодоволенням. Ми всі трохи похихикали і вирішили, що це якесь непорозуміння. Висловлювали дивні ідеї, на кшталт, може це якась їхня шалена сімейна традиція? Загалом, у будь-якому випадку все йшло добре, і весілля мало відбутися. О 19:57 в день весілля я приніс пляшку шампанського і дещо для шлюбної ночі в номер молодят. Звичайно, в номер заїжджають після церемонії, але вони вже жили в цьому номері до весілля. Мені сказали, що в номері немає нікого. Наречений внизу, а наречена має бути на фотосесії або щось таке. Я постукав, ми завжди стукали перед тим, як увійти. Потім швидко відчинив двері і одразу увійшов.
Наречена спирається на стіл, перекинувши через голову весільню сукню, а свідок примостився ззаду. Я просто залишив шампанське на підлозі та пішов. Одна дуже хрінова родина, але всі вони залишили добрі чайові. Раніше я водив лімузин, на весіллях у тому числі. Якось у суботу в день я забираю нареченого та наречену, шафера та подружку нареченої. У бідного нареченого рука повністю в гіпсі та закріплена сталевими стрижнями. Виявилося, що він зламав її тижнем раніше, катаючись на квадроциклі. Вони всі сідають у машину, і майбутня дружина починає пиляти його, говорячи йому, що він ідіот, невдаха і зіпсував їм весілля. Вона не здається і всю дорогу пресує його. Очевидно, що вона знала про травму, тому це не було сюрпризом. Вона просто використовувала це, щоб матюкатися і ображати його. Я під'їжджаю до церкви. Наречена з подружкою вистрибують з машини і йдуть до церкви. Шафер запитує нареченого, чи хоче він ще одружитися, і бідний тупиця каже: «Так, з ентузіазмом сонного лінивця». Я просто хотів сказати: «Ні, чувак, не проводи наступні кілька років із цією чортовою відьмою», але він уже виходив із машини. Я не знаю, чим усе це закінчилося, але впевнений, що нічим добрим. А які історії знаєте ви? А з вами був Смугастий Джміль, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.